представить нового докладчика Чуканову Светлану, нашу коллегу из научной библиотеки Киево-Могилянской академии. Как я правильно понимаю, ее доклад называется «Роль библиотеки в продвижении инноваций в научных коммуникациях». Добрый день. Добрый день. Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую за можливість представити свою доповідь на такій великій, дійсно, повномасштабній конференції. Зараз я поширю свій екран, щоб всі бачили презентацію. Да, все хорошо видно. Отже, я би хотіла розпочати з того, що сучасна наука розвивається більше в напрямку відкритості і прозорості процесів, що означає кооперацію науковців, ведення спільних записів, ведення спільних баз даних, накопичення їх. І, звичайно, це неможливо так чи інакше без використання Open Science Tools. Тобто, говорячи про відкриту науку, ми не можемо не зазначити і важливість інструментів відкритої науки. Дослідники відкритої науки з наукової бібліотеки Утрехтського університету Крамер і Босман запропонували схему відкритості наукового процесу і наголосили на тому, що не обов'язково створювати якусь окрему соціальну мережу для науковців, таку як Facebook, адже наукову комунікацію цілком можливо здійснювати посередництвом вже наявних інструментів. І, власне, вони поділили процеси наукової комунікації на такі етапи, як пошук, аналіз, написання, публікацію, розповсюдження і оцінку. І згадані нами науковці зазначили, що важливими в цьому контексті є така послідовність процесів, як залучення громади, тобто громадська творення громадської науки, розширений пошук відкритих даних, далі переклад мети свого дослідження світовими мовами, щоб популяризувати своє дослідження, щоб про нього дізналося якомога більше людей, визнання внеску усіх учасників дослідження, і тут ми не можемо не згадати про академічну доброчесність та дослідницьку етику, далі збереження гендерного та расового балансу, використання метрик комерційних застосунків для оцінки досліджень. Отже, оптимізацію наукового процесу Крамер та Босман вбачають у визначенні таких 17 наукових практик із прикладами Open Science Tools. Тобто це і використання інструментів відкритого доступу, і використання спільних нотатків для здійснення, для ведення лабораторних записів, і, відповідно, написання і подання грантових заявок через можливі інструменти відкритої науки. Роль бібліотеки у цьому полягає, звичайно, що в супроводі наукових досліджень. І тут, можливо, бібліотека може діяти і спільно з IT-відділом, або може діяти автономно. Полягає роль бібліотеки, в першу чергу, у проведенні консультацій, в тому числі з наукометричних питань, з альтметрики, використання соціальних мереж, використання ліцензії Creative Commons, з теми рецензування, як обрати рецензований журнал, як самому бути рецензентом, як заповнити заявку на грант. Це можуть бути консультації з Research Data Management, як написати план управління даними досліджень. Також бібліотека може долучитися до архівування матеріалів, так зване архівування за дорученням, для поширення матеріалів науковців у відкритому доступі. Причому це можуть бути як повні тексти робіт, так і пакети даних, тому що зараз більшість репозитаріїв дозволяє і розповсюдження даних. І, відповідно, якщо ми говоримо про відкриту науку, про громадянську науку, то варто зазначити важливість відкритості даних, щоб вони слугували на користь, на благо
ширшої громади, ну і, звичайно, нашої наукової спільноти. Також роль бібліотеки полягає у проведенні тренінгів, чи то спільно з IT-відділом університету або наукової установи, чи то автономних, із використання Open Science Tools в науковій роботі. Ну, тут залежно від складності запиту. Звичайно, що під час цього процесу бібліотекарі навчаються самостійно також. Тобто тут іде такий подвійне навчання. Бібліотекарі навчають своїх користувачів, науковців, які приходять до них, звертаються за порадою, і так само навчаються паралельно. Ну, прикладом такого навчання може бути наші тренінги і навіть наше залучення наукової бібліотеки Києво-Могилянської академії до проведення занять аспірантів першого року навчання управлінню даними досліджень Research Data Management в рамках курсу «Цифрова наука та інформаційна грамотність». Ми вчимо нові тренди спочатку самостійно, знаходимо необхідну літературу, статті, вивчаємо питання, а далі викладаємо нашим аспірантам. Спочатку, звичайно, що більше поки що теоретичного матеріалу, але я сподіваюся, що скоро ми перейдемо і на практику вже. Отже, роль бібліотеки у сприянні інноваціям в науковій комунікації, звичайно, полягає у популяризації інструментів відкритої науки, в готовності супроводжувати наукові дослідження, в готовності надавати консультації щодо академічної доброчесності, управління даними досліджень, щодо здійснення наукової комунікації в сучасному світі взагалі, ну і виконання певних таких функцій, як архівування матеріалів, депонування їх в репозиторії, чи то текстів наукових робіт, чи то даних, допомога або консультації у написанні планів управління даними досліджень, допомога у складанні грантових заявок. Тобто бібліотека, ну, поступово розширює свої послуги і таким чином залучається у науковий процес. І тут, ну, ми не можемо не згадати про такий термін embedded librarian, тобто вмонтований або вбудований бібліотекар, яка зараз, який зараз в контексті відкритої науки і в контексті сучасної наукової комунікації стає актуальним як ніколи. Дуже дякую вам за увагу. Спасибі, це кінець моєї презентації. Можливо, будуть якісь запитання. Спасибо огромное, Светлана. Так, пока в чате нету, но, коллеги, может быть, созрел вопрос у кого? В чем гендерный и расовый баланс? Ну, дело в том, что это именно классификация вот этих ученых из университета Утрехта. Тут я тоже, когда ознакомливалась с их работами, я не совсем поняла, ну, какой смысл они вкладывают вот в соблюдение гендерно-расового баланса, поскольку не сильно это было расписано. То есть я так понимаю, что они проанализировали современные тенденции, которые сейчас в происходит в обществе, в контексте вот гражданской науки, в том числе. И я думаю, что поскольку это сейчас входит в тренды, то, соответственно, они внесли это как вот в повестку дня. Я думаю, что они постарались обобщить, вот, собрать все возможные тренды и попытаться вот их как-то свести к общему знаменателю. Поскольку они в своей работе также указали, что они постарались максимально обобщенно собрать всю эту информацию и подать для всех специальностей. То есть, возможно, я так понимаю, есть какие-то специальности, какие-то сферы науки, где это, ну, критично, скажем. И поэтому они, ну, следуя современным трендам и следуя вот этим особенностям, они постарались тоже включить этот вопрос. Ну, это мое понимание. То есть, но, конечно, к сожалению, в их работе полностью они не указали, они не детализировали. Спасибо большое. Вопросов, наверное, больше нету. Спасибо, Светлана.